Перша картинка, щоб згадати, скільки років тому ми з Романом Куликом, зокрема, ну багато з ким ще, але з Романом Куликом, зокрема, ходили під цей МАФ на акцію протесту. Тому що це поруч з будівлею історичного музею в Києві. От бачите, Андріївська церква, там історичний музей, поруч розкопки ще Десятинної церкви. Хто б ви здогадалися самі? Російський патріархат, це було би правильно так сказати. Поставили там спочатку МАФ, потім, бачите, його там щось цеглою якоюсь обклали. Ну і зробили там, значить, своє місце, типу свою церкву. Ну, вони тупо захоплюють територію. Просто тупо перед історичним музеєм в Києві, в кінці пейзажної алеї, або на початку, дивлячись, якого боку йти, захоплюють просто тупо територію. Там ніякого іншого немає взагалі. Ну, ніяких немає інших взагалі підстав. Історичний музей подав до суду. Суд ухвалив рішення про знесення цього, значить, шедевру архітектури. Ну, очевидно, це відбудеться не завтра. Очевидно, там треба дочекатися апеляції, вона 100% буде. Ну і там, і так далі, і так далі, і так далі. Але те, що вже є таке рішення, це прекрасна новина насправді. І я думаю, що якби у нас було прецедентне право, то дуже багато бо таких мафів церковних вони би позлітали би просто б за секунду. Але у нас непрецедентне право. Тому, але Ну, це тут, прекрасна новина. знаєш, я вставлю свої 5 копійок, для того, щоб у нас було прецедентне право. Це, в принципі, хороша штука, якщо суддівська система працює, ну, так, от, Ну, як да, у вона нас мала би небезпечно. працювати. Прецедентне право небезпечне для нас, да, Тут, це правда. знаєш. Да. Тому що потім може взяти за прецедент якісь рішення судді Вовка з Київського адмінсуду, і Ну, от. все. Якби прецедент же є, прецедент. Все, якби, да, є така небезпека. Це само собою. Це само собою. І ще